Пані Оля Мусафірова, кореспондентка Нової газети в Україні. Днями я була у відрядженні на Чернігівщині, їздила за репортажем у прикордонні наше село, це Гомельський напрямок, ну не треба пояснювати, да, чому саме Гомельський напрямок. Я б хотіла спитати у вас, чи відомо вам про суспільно-політичні настрої на тих територіях у людей, і наскільки ці настрої, а також бідність, безробіття і абсолютна зневіра схожі на настрої Донеччини зразка 13-го року. Там не працює, категорично не працює жодний український телеканал. Вони дивляться виключно російське і білоруське телебачення. Звідти і наративи. І ще на додачу, там купа обезлюднених так званих сіл, в яких по дві, по три людини проживає. Навкруги ліс, по лісу прикордонна смуга і кордон, який, власне, не існує. Як кажуть мені, і в мене нема приводу їм не вірити, ветерани АТО, ці обезлюднені села – рай для ДРГ. Чи можна якось цьому зарадити? ДРГ – це диверсійно-розвідувальні групи. Ну, я думаю, знаємо ці Мечиславовичі. Нам цілком зрозуміли настрої суспільства на тих чи інших територіях. Ми моніторимо всю цю ситуацію. Я би не робив такі висновки, як ви робите, що нібито це представники Російської Федерації, вони там закохані в Росії або в Білорусі. Ми такого не бачимо. Є певне відхилення на тих чи інших територіях, які є прикордонні в силу різних причин. Те, що стосується ситуації, пов'язаної з ДРГ і з іншими речами, я можу вам нагадати, коли в Білорусі відбувався славнозвісний проект Путіна під назвою «Мігранти», да? От, у нас повністю все те, що стосується кордону з Білорусі, все те, що стосується того напрямку, було взято під контроль, і ми розуміємо, де що відбувається. У нас на сьогоднішній день є чітке розуміння, у разі появлення тих чи інших осіб, які не є місцевими, у нас є розуміння, в який спосіб інформуються наші відповідні органи. Більш того, я можу сказати, що відслідковуються технічними і іншими засобами ті чи інші пересування про тих осіб, про які ви кажете. Я ще раз наголошую, що не треба на сьогоднішній день роздмухувати ситуацію. Я не кажу, що вона є простою. У нас ситуація була доволі складна. От, складна територія там, де, про яку ви зараз кажете. Я можу сказати, що в нашій країні от, зараз відбувалася справжня децентралізація, коли органи місцевого самоврядування, так звані громади, обрали собі міських голів, обрали собі голів громад, перепрошую, обрали собі депутатів. І відповідальність за стан справ безпосередньо лежить не тільки на Києві, як зараз зручно всім, скажімо так, собі, а є міські, є голова громади, є депутати, які обрані на той часті. Нам треба розуміти, що тільки спільними зусиллями ми можемо виходити з того становища, в якому ми на сьогоднішній день з вами знаходимося. Це наша спільна справа. І якщо хтось думає, що це можна вирішити тільки в Києві, от, ну, я перепрошую, друзі, ну, це просто неможливо. Ще раз наголошую, от, дивно чути, от, мені Київ не сказав, от, у разі, там, якщо буде відбуватися ті чи інші події, на які я маю сідати, скажімо так, от, на, в який автобус я маю сідати, ну, послухайте, Київ не може вам це говорити. Для цього є відповідні структури, які знаходяться безпосередньо на містах. Це безперечно так, але я хочу уточнити все-таки з приводу інформаційної війни. От прозвучала заява про те, що українське телебачення на цих територіях не працює. І це завдання Києва – забезпечити громадянам доступ до українського інформаційного поля. Локальна влада цього не може зробити. У нас є на сьогоднішній день розуміння покриття нашої території. Воно покрите на 96%. Є території дійсно там, де немає сталого сигналу. Це питання знаходиться на контролі. От. Справа в тому, що коли ми починаємо спілкуватися, ну, навіть у нас з вами перед ефіром була коротка розмова, і ви говорили про певні речі. Там так само, виходить, коли ми маємо поставити передатчик для того, щоб 10 або 15 громадян дивилися це телебачення, це складна річ, але ми цим питанням займаємося. Я не кажу, що цього не має бути, це має бути обов'язково. От. І ми цим питанням зараз займаємося, воно є у нас на контролі.